Такі змагання у Тернопільській військовій частині проводять щороку, аби популяризувати здоровий спосіб життя. Учасники змагались у згинанні та розгинанні рук в упорі лежачи, жимігирі вагою 24 кілограми і турнірі з міні-футболу. Для жінок влаштували змагання із дартсу. Третє проводимо традиційно, і це вже така традиція, яка підтримується, що нами, що зі сторони адміністрації військової частини. Програму міняємо щороку за вподобаннями наших військовослужбовців. Власне, ну, мета є незмінною – популяризація здорового способу життя, залучення молоді до занять фізичної культури і залучення молоді до служіння в армії. Військовослужбовці активно долучилися до спортивних змагань. Учасники кажуть, підтримувати себе у формі для солдатів особливо важливо. Здорові нації, здоровий дух, і ми повинні розуміти, що кожен українець і не лише військовослужбовець повинні бути як фізично загартовані, підготовлені, так і взагалі вільно оволодівати вправами різноманітними від футболу, починаючи і закінчуючи підніманням гирі, підтягуваннями і так далі. Команда капеланів щороку бере участь у змаганнях. Священнослужителі кажуть, опікуються військовими не лише в парафії, але й в буденному житті. Повсякчас ми завжди приходимо, у нас і 5, і 7, і 10 чоловік. Ну, першим нашим обов'язком є те, що бригада нам є рідна, і ми завжди поруч з нашою бригадою, починаючи ще від Збруча, 44-ї бригадою, всі священники опікуються, наші священники Київського патріархату опікуються військовими, як на парафії, так і в житті буденному наших військових. Мар'яна Герасименко – цивільна. Долучитися до заходу її запросила сестра, яка служить у військовій частині. Сестри з дитинства полюбляли грати у дартс, пригадує дівчина. Тому знову вирішили позмагатися. Мар'яна посіла третє місце. Результатом задоволена. Я не служу, у мене сестра тут служить. Вона просто запросила мене прийняти участь у змаганнях. Так як сьогодні день відкритих дверей, можна брати людей гражданських, так скажемо, так. Подивитися, показувала мені частину, зробила мінімальну екскурсію, мені дуже сподобалося, цікаво. Переможців та призерів змагань нагородили медалями, які вперше виготовили під цей захід за індивідуальним замовленням, а також грамотами і подарунками. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ.